Ближче, ніж будь-коли, на зустрічі лідерів G7 обговорять конфіскацію заморожених активів Росії. Ця новина, яку розповсюдила агентство Reuters, знаходить все більше підтверджень. Коли планують провести це засідання і які варіанти розглядають щодо коштів Кремля? Деталі з'ясовував наш спецкору в Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Отже, сталося. Ідею конфіскації заарештованих російських активів, яку на початку навіть не сприймали серйозно, таки обговорять лідери G7. Так, будемо реалістами. Остаточного рішення щодо конфіскації поки не ухвалено. І, скоріш за все, його не буде і під час цієї зустрічі. Але, що називається, процес пішов. І цей процес очолюють Штати. А от про найближчі плани розповім просто зараз. Як підтверджують дипломатичні джерела, 24 лютого, в день початку повномасштабного російського вторгнення, або днем раніше, лідери сімки хотіли би зібратися на віртуальну зустріч, за підсумками якої потрібен потужний меседж Москві, знакове рішення, не просто слова засудження і глибокої стурбованості. І таким меседжем може стати демонстрація єдності країн сімки у тому, щоб конфіскувати російські кошти і передати їх Україні. Тобто поки не саме вилучення російських грошей, а йде це сумарно про 300 мільярдів доларів. А станом на зараз хоча б спільна рішуча заява, знак про готовність діяти разом і покарати Москву рублем. Мінфін США, і цей процес керує особисто Дженет Єлін, розробив правову теорію, яка за певних умов має легалізувати таку конфіскацію. І якщо щодо неї буде єдність між американцями і європейцями, тут потрібен консенсус, то ці підходи можуть стати частиною міжнародної правової системи. І на них спиратимуться міжнародні суди, коли Росія ці дії оскаржуватиме. План у тому, щоб цю правову теорію, ці правові підходи, Штати презентували союзникам за січень-лютий, ну і щоб на онлайн-саміті вже все це обговорювали перші особи. Якщо буде зелене світло, то знадобляться поправки до законодавства кількох країн, включно зі Штатами і Великою Британією, але щодо Америки Конгрес в цілому до цієї ідеї прихильний. І станом на зараз Вашингтон і Лондон ведуть непублічні консультації з союзниками. Питають думку, приводять все, як то кажуть, до загального знаменника. Адже з однієї з європейських столиць вже озвучили принцип «всі так всі». Тобто погодяться на участь у конфіскації, тільки якщо всі європейські країни підтримують цей план і тільки якщо процес буде одночасним по обидва боки Атлантики. Про важливість такої єдності, навіть скажу синхронності, я вже почув і від експертів. Послухайте. Дуже важливо, щоб усі країни НАТО, увесь Захід діяли разом, настільки, наскільки можливо. Це правильно. Маю на увазі, що Сполучені Штати повинні бути готові рухатися вперед і подавати приклад. Але, звісно, куди краще, якщо це буде зроблено в координації. Особливо тому, що один із аргументів, який використовують противники цієї ідеї, як виправдання, щоб не робити це, що всі союзники не працюють узгоджено. Тож той факт, що ми розпочали розмови з нашими європейськими партнерами, я вважаю абсолютно критичним, і сподіваюся, це все прискорить. Будемо відвертими, думки навіть тут, у Сполучених Штатах, різні. Ну, що вже казати про ЄС. Була ідея дати Україні не всю суму, а відсотки, які збираються через її зберігання, ну, але це крапля в морі. Був план фінансувати за рахунок цих російських коштів лише післявоєнне відновлення. І від американських топ-дипломатів я особисто чув про бажання створити для цього фонд, з якого і фінансувати конкретні проекти. Втім, міністр фінансів України навпаки говорив мені, що українське бачення, що не треба посередників, що ці гроші має отримати бюджет, і Київ сам потрібен вирішувати, як, на що їх витрачати. Але, знаєте, все це тактика, щодо якої можна домовлятися, будуть домовлятися. А от стратегічний крок за Великою сімкою. І у лютому можна очікувати, хотілося би очікувати певних зрушень. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».